так ходить лише м'ясо тушкуємо. Так, а що далеко ходити? На них і зупинимося. Бачите, тут 10 хробаків інтервентів. А що вони цікаві? То зараз побачите, що вони цікаві. По 20 плюс по хатам на околицях Солідара, хотів сказати, Бахмута по звичці. Солідар. Чесні туристи. Тільки що зі зброєю. Як ви думаєте, що вони на тій вулиці вибрали? Саму параду. Це на вибір представників наших доблесних ракетних військ ЗСУ. Поїхали. Джага-джага! Жріте, суки! Уповільнено. Ба-ба! Ви точно Солідар хотіли, храбаки? Доблесні ракетні війська. Очі та жало. Поки тут чудить, а роботи ще багато, то котлованчик наступний раз покажемо. Хаймерс чи МЛРС?